новини у файному ранку. Розпочинаємо. За добу на Тернопільщині сталося 4 пожежі. У Козові спалахнула будівля на території недіючого автопарку. У Бережанах горіла господарська будівля і сміття на відкритій території. У селі Самолузківці Гусятинського району пожежа сухої трави. Вогонь загасили рятувальники, ніхто не постраждав, причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Цієї доби лікарі швидкої в області 487 разів виїжджали на виклики. В Тернополі 177 разів і госпіталізували 44 людини. За ніч в обласному центрі було 89 викликів. До медзакладів карети швидкої вночі відвезли 21 людину. Близько другої ночі лікарі виїжджали на виклик в один із розважальних закладів, що на масиві Сонячний у Тернополі. Там побили 29-річного хлопця. Зі струсом головного мозку карета швидкої доставила травмованого до обласної університетської лікарні. Про це повідомив старший лікар зміни Ігор Пухальський. Тернопільські актори готуються до прем'єри, яка відбудеться завтра, 13 жовтня, в обласному драматичному театрі. Вони покажуть виставу «Майська ніч» за повістю Миколи Гоголя, над якою працювали 2 місяці. Артисти у виставі зайняті у подвійному складі. У постановці «Майської ночі» поєднують голівудську містику з реальністю, використовуючи сучасну музику композитора із Києва Юрія Звонаря, розповідає режисер-постановник В'ячеслав Жила. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.